128-ма окрема гірсько-піхотна бригада дислокується на території Закарпатської області, а 14-та механізована знаходиться на Волині. Тобто коломиянам пропонують надалі проходити військову службу за контрактом на Західній Україні. Головне, в чому впевнені військові, що на сьогоднішній день така служба є надійною, престижною та матеріально вигідною для кожного українця. Служба за контрактом на сьогоднішній день – це пріоритетний вид служби, єдиний на даний момент. Тобто ми будуємо професійну армію, і професійна армія вона може бути тільки контрактною, це зрозуміло. На даний момент служба за контрактом з основних пріоритетів, які звертається увага в Міністерстві оборони, є заробітна плата. Тобто заплановано зараз вона становить для рядового складу від 7 тисяч гривень, для офіцерського складу від 10 і вище тисяч гривень. Тобто це досить достатній рівень для того, щоб почати будувати свою кар'єру. В подальшому це заплановано підняття заробітних плат. З нового року там заплановано підняття посадових окладів майже в 4,5 рази. Тобто для людини, яка йде на контрактну службу, є перспектива забезпечити своє майбутнє. Запрошують на службу не лише чоловіків, можуть бути військовими і жінки. Ольга Данилюк у війську із 2007 року. Каже, що йшла на службу свідомо, бо мріяла про це із дитинства. Жінка запевняє, що армія того року, коли вона стала військовослужбовцем, і теперішня – це дві великі різниці. Армія була, яка була вона в 2007 і яка вона є зараз в 2017-му, це такий досить великий відрізок часу. Скажімо, так як говорив представник 128-ї, так, з 2014-го армія просто почала змінюватися, вона з нуля стала її піднімати, стало таке суттєве і грошове забезпечення, і речове забезпечення. Досить такі багато допомогли волонтери, бо армія вже була занедбана, йшла занепад, а зараз таки вона формується, вже стає саме нова армія, вже така, як вона має бути контрактна. Військові проводять такі зустрічі не лише в Коломиї. Вони відвідують всі військкомати області. Пані Оля власним прикладом доводить, що служба – це правильний вибір. Каже, що з нею згідна і її сім'я. Сім'я вже привикла, тому що я постійно за 2017 рік я постійно у відрядженнях, я була в зоні АТО, перебувала 3 місяці. Я тільки приїхала і знову мене вже відіслали в Івано-Франківськ, і буквально місяця побула і знову я в відрядженні. Вони вже просто привикли до мене. Висновок перебування військових із Закарпаття та Волині такий. Коломияни готові йти на контрактну службу. Про це свідчить їхня висока активність. А підсумки строковики обіцяють підбити у кінці року. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».